Хмельницький фотограф Сергій Аніськов представив новий проект «Схожі за обличчям і різні за характером». Управління молоді та спорту, яке вже 7 років проводить фестиваль «Близнят-близнюків», мене попросили вести інтернет-проект. Я побачив, що це цікава картинка, і такого в Хмельницькому точно не було. Вирішив спробував деякі пари фотографувати і побачив той момент, що вони схожі, але характери зовсім різні. І хотів показати, розкрити цю ідею якраз психологічно про різність характерів. У виставковій залі Хмельницької художньої школи представлено близько 30 фотознімків близнят, які проживають у місті. На відкриття заходу прийшли учасники параду близнят. Серед представлених робіт є їхні фотопортрети. Сергій взагалі такий, я не знаю, майстер своєї справи. Іноді такий кадр бачить і так стоїть, не рухайся, не шевелись, зараз, не шевелись. Підійшов так, ти стань тут, все. І такий кадр чудовий іноді в нього виходиш, навіть сама не думаєш. Просто завжди приємно працювати з професійними людьми. То якби, якщо професіонал, він відчуває все це, як воно має бути, і він якби свої роботи, тому вони такі гарні виходять, тому що якби людина майстер своєї справи. Виставка дуже сподобалась, адже ми побачили, що не ми одні такі однакові, і власне зараз на фотосвітлинах легше побачити спільні відмінні риси. Там обличчя трошки видовжене, трошки кругліше. Але я позитивно вражена, адже я іноді бачила близнят, але тут їх набагато більше, ніж я їх собі бачу. І це дуже круто. Були родні сім'ї, ми сиділи на двох, охоронком води, наділи в нас охорон. Підтримуючи цікавий проєкт нашого знаменитого фотохудожника, ми з братом вирішили безперечно взяти участь у відкритті виставки. Сьогоднішня виставка для нас це дуже приємно, тому що в нашій сім'ї, в нашій родині, верніше, в нас 5 пар близнюків і двойнят. Так що тут ми бачимо це все на фотографіях, це дуже приємно. Фотовиставку «Схожі за обличчям і різні за характером» можна переглянути у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва до 19 червня. Ірина Хижа, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.